У приміщенні міської ради в День міста відкрили виставку дитячих малюнків. Діти з України та Словаччини малювали свої домівки. Ця виставка була започаткована словаками. Вони приїхали до міста Маріуполя і вони побачили там малюнки дітей, які намалювали картини, ну, такі вже були, трошки відрізнялися від нас, від тих, які люди не бачили війни. «Мій край, мій дім» і саме карта України охоплює і Крим, і схід України. Ця картинка, де вже робота була як фотокартка. І потім обірвалося, да, все те минуле те життя, яке було, і вони домалювали, то ми домальовуємо самостійно своє життя. Дітки не втрачають надію і віру, тому ці малюнки всі в нас яскраві. Діти використовують такі фарби для того, щоб був мир, вони вірять в це і мають надію, що буде в них власний будинок, буде мир. Виставка розпочала свій шлях зі Словаччини і вже побувала в багатьох містах України. Після Житомира малюнки дітей зможуть побачити жителі Луганської області, Рівного, Луцька та Ужгорода. Звідти виставка повернеться назад до Словаччини. Світлана Самілик, Роман Прокопенко, телеканал СК1.